станом на сьогодні, на 19 травня, в місті Сміле так і було, так і є зафіксовано 5 офіційно випадків. Всі 5 вже одужали, вони вже виписані, працюють. Але, на жаль, є один вчора випадок був зафіксований, це житель з Києва. Жінка, яка приїхала до своїх батьків, вона медичний працівник, як працює в Києві, в неї позитивно виявилося COVID-19. Алгоритм дії такий же самий, як раніше у нас був. Медична бригада виїжджала, батьків взято повністю аналізи на ПЛР-тестування, круг оточення, всі перебувають на самоізоляції і під наглядом. В першу чергу хотів би звернутися з проханням, що все ж таки наші жителі, сміляни, декларувалися сімейними лікарями. У нас є ще низка сімейних лікарів, які ще не набрали ті квоти, де не дозволяють приймати додаткові декларування, заключати, оскільки, наприклад, по цьому випадку круг оточення даної людини не був задекларований, вимушені були в екстреному випадку декларуватися. Тому в першу чергу декларування дає можливість звертатися до сімейного лікаря за мобільним телефоном або реєструватися через електронну систему щодо зручності та необхідності постійно знаходитися в чергах та перебувати в масових скупченнях осіб. Щоб звернутися та укласти декларацію або переукласти з іншим декларантом, сімейним лікарем, людина може звернутися за номером телефону до сімейної амбулаторії загальної практики медицини, запитати даного того чи іншого лікаря, чи є у нього можливості задекларуватися, оскільки є відповідні норми. Педіатр – це 900 осіб, сімейний лікар – 1800. Але в деяких випадках вони мають можливість брати і збільшувати. І після цього в онлайні можна задекларуватися, навіть не приходячи до сімейного лікаря. Також хотілося б з проханням звернутися, ми знаємо, у нас вже послаблення де карантину з 22-го, числа ще більш будуть послаблені, прийняті наміри. Все ж таки дотримуватися гігієнічних правил, все ж таки в приміщеннях, скупченнях бути в масках, мати з собою дезасоби, оскільки, як показує нам практика, світові країни, які знімали і пом'якшування карантину, приходили другі хвилі інфікування. Тому для того, щоб не допустити, і щоб в місті Сміле також була стабільна та така ситуація, яка на сьогоднішній день і є, ми найнижчим показником Черкаської області, тому все ж таки дотримуються всіх правил і захищати не тільки себе, а й своїх близьких. Це декларування сімейним лікарем, це постійно дотримуватися правил гігієни і намагатися все ж таки уникати місця більших скупчень.